Вітаю вас всіх на нашому каналі. Це нова рубрика відео про реформу децентралізацію. Ми хочемо вам розповідати, що будується чи вже збудовано за допомогою цієї реформи. Ставте лайк та пишіть коментарі. І так ми починаємо. Перше. У селі Куяльник Куяльницьке ОТГ, Подільського району Одеської області відбулось відкриття після капітального ремонту дошкільного навчального закладу Ромашка. За словами місцевих жителів, на появу дитячого садочку громада села чекала понад 30 років. Друге, у Чернігові почалось встановлення нових підземних контейнерів для твердих попутових відходів. Вони з'являться по всьому місту. Загалом цього року місто закупить 240 таких боксів. Третє. В дошкільному навчальному закладі Каска в селі Омельник Полтавської області відкрито відремонтований дитячий садок. Ремонту у садочку не було майже 40 років. Четверте, ЦНАП у форматі Прозорий Офіс, відкрито Великодедеркальське ОТГ на Тернопільщині. ЦНАП надає майже 150 послуг, 43 з них соціального спрямування. П'яте. У Родомишівській міській ОТГ на Житомирщині дбають про сільські дороги. Так у селі Велика Рача на вулиці Поліській, відновлено асфальтне покриття, ремонту ця дорога не бачила понад чверть століття. Це всі новини в цьому випуску. Дякую кожному за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Покажіть це відео друзям та знайомим. До наступного випуску.